В одній з португальських дитячих онколікарень маленьких пацієнтів розраджує робот. Він грається та розмовляє з малечою про залізного друга Каспера. Далі в сюжеті. Робот Каспер – новий друг маленьких пацієнтів Лісабонської лікарні. Роботи розробили спеціально для онкохворих дітей. Залізний товариш вміє говорити, а ще може розважити, бо знає кілька ігор. Каспер пересувається по лікарні за допомогою навігаційних датчиків. Вони дозволяють йому впізнавати маленьких пацієнтів та оминати перешкоди. Лікарі кажуть, що чим щасливіші діти, тим швидше вони одужують. Тож ми хочемо, щоб Каспер допомагав малечі розважатися, щоб він був дітям як домашня тварина або навіть друг. Щоб обрати дизайн робота, дослідники опитали 100 дітей. Дідлахи-пацієнти хотіли бачити перед собою симпатичного помічника. Нашим головним завданням було знайти потрібну платформу для робота. Нам потрібен був робот, який пересувається як людина. Тож його максимальна швидкість – 2,5 метри на секунду. Лікарі кажуть, діти постійно сидять у своїх гаджетах і мало спілкуються один з одним. Тож, сподіваються, Каспер змінить цю ситуацію і об'єднає усіх. Я думаю, що робот сприятиме соціальній взаємодії. Діти більше гратимуться в групах. Каспер робить дійсно корисну роботу. Насамперед він відволікає малюків від їхніх хвороб, впевнені лікарі. А розробники вже обмірковують грандіозний план. Менш ніж за 3 роки забезпечити такими роботами-компаньйонами щонайменше половину лікарень Європи. Анастасія Лебега, новини на Першому.